Тетяна та Віталій познайомилися на швидкому побаченні. Це формат знайомств, де учасники мають можливість коротко поспілкуватися один з одним, перш ніж перейти до наступної людини. Пара розповідає, серце підказувало, що вони мають там бути. Сіли там, хто за різні столики, я сів так, щоб її бачити весь час, поки що не починалося. І я дивився на неї, все, да, думаю, все. Ну, для мене було вирішено це питання. Після знайомства Віталій одразу запросив Тетяну на прогулянку. Відтоді й почалися їх романтичні стосунки. Цвітів стільки, що мені не вистачало вдома вазочок, потім я їх стала об'єднувати в один букет. В общем, все було дуже романтично. Заклад, де проходили швидкі побачення, став для пари особливим. Вони вдячні цьому місцю та долі за зустріч і відтепер називають його «Наше кафе». Коли ми познайомились, коли ми почали спілкуватися, я сказав, я план зразу сказав. Кожен місяць, 15-го числа, коли день, коли ми познайомимо, ми йдемо в це наше кафе. А потім 15 лютого, 24-го, ми тут будемо спілкувати свою свадьбу. Так і сталося. Їх запальні очі передають теплі відчуття один до одного. Пропозицію Віталій зробив у їх день, 15-го числа, у тому ж місці, де познайомилися. Чарівна? Довгоочікувана, жадана, мила і найкраща. Кохана моя. Необыкновенний, незамінимий, любимий. Серед гостей – діти від попередніх шлюбів, онуки та близькі друзі. Він привів її познайомитися зі мною. Дуже приємно було, приємна жінка, мені дуже сподобалось. Я дуже про це мріяла, щоб він знайшов свою другу половинку, навіть маючи такі роки. Але я вважаю, що це не перепона, щоб створювати нову сім'ю та нове життя. Після реєстрації шлюбу свято продовжується. Усі гостей молодята запросили у їх кафе.